Росія продовжує терор і мирного населення України. Вночі окупанти вдарили ракетами С-300 по Чугуєву, що біля Харкова. Дві ракети поцілили у житловий будинок у центрі міста. Загинула жінка. Поруч зруйновані ще кілька споруд. Наслідки обстрілу бачила Світлана Шекера. Потужні вибухи жителі Чугуєва почули рівно о півночі. Два вибухи. Це практично центр міста. Там, де нині лише купа цегли та потрощеного майна, стояв двоповерховий будинок. Місцеві кажуть, він був найкращим на вулиці. Одна з ракет прямим попаданням поцілила в житловий будинок. Друга впала поруч. Тепер тут величезна вирва. Біля цієї вирви хата пана Юрія. Він веде нашу знімальну групу у двір, завалений уламками. Його будинок геть пошкоджений. Хіба що тільки стіни вціліли. Чоловік каже, жив тут із родиною сина. І дивом, ніхто з них не постраждав. Ну я заснув тільки. І тут і стекла полетіли, і з мене одеяло збросило. А внучок в той половині був з отцом і з матір'ю. Один, а потім другий. 70 лет здесь прожил. Три двери были межкомнатные. Вместе все с лутками повыбивало. С лутками, ну, полностью. У зруйнованому вщент будинку, куди було пряме влучання ракети, загинула 67-річна жінка. В домі ж була жінка, Наташа, царство її небесне. Говорять, знайшли аж где-то на огороді, отуда випросили її. Через дорогу, через дома, на огороді знайшли її. Родичі намагаються знайти в купі уламків вцілілі світлини. Знайшли давні фото. Крайня справа. Обидві її доньки нині в евакуації за кордоном. Кажуть, кликали її із собою. Але жінка захотіла залишитися жити вдома. Я просто спрашивала, говорю, ну та що ти з дітьми не поїхала? Вона каже, та а що я тут буду? Буду тут. По-сусідськи ми з нею спілкувалися добре завжди. Жодних військових об'єктів, кажуть, люди поблизу немає. Та який тут об'єкт, звісно. І близько нету. У будинку пані Олени теж не лишилося ані вікон, ані дверей. Тріщини в стінах і пробитий дах. Та, тільки спати лігла, десь около 12, мабуть, це було. Вот. І тут два взриви. Один спочатку, а потім, чуть похоже, другий. Ну і все, що у мене полетіло, і стекла на мене. Вибито все, це все стекло. Спасло тільки одне стекло, яке у мене було, заклеєно скотчем. Порвало трубу газову, почався пожар. Вот. Погасили пожар, витащила я шланг, зять мой, підключили воду, загасили це саме. Потім приїхали служба газова, перекрили газ. Вулицею зараз проїхати неможливо. Вибуховою хвилею сюди принесло всі уламки. Комунальні служби намагаються розчистити проїзд. Уламки вивозимо. Которые здесь на дороге образували. Вивели технику сюди, людей. Пару мазок точно, це третій мазок. Усім постраждали волонтери видали плівку, тенти і теплі ковдри. Через ракетні атаки 300 абонентів у Чугуєві лишилися без світла. Відновити газо та енергопостачання обіцяють до ночі. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».